5 травня, п'ятниця, 1163-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я, Софія Абляєва. Вітаю вас. Рішення Ради Європи щодо Криму є серйозним внеском у забезпечення демократичної безпеки та підтверджує незмінність позицій щодо незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Про це повідомила речниця МЗС України. 3 квітня Комітет міністрів Ради Європи висунув до Росії низку вимог. Зокрема, відновити діяльність Меджлісу та пустити його лідерів на півострів, забезпечити права людини в окупованому Криму. Рада Європи за невиконання рішення Комітету міністрів покарати Росію повноважень не має. Безперечно, скоріш за все, Росія не буде виконувати рішення Ради Європи, але будь-які рішення, які ухваляються в рамках міжнародних організацій, по-перше, вони створюють дуже сильний тиск, політичний тиск на Російську Федерацію. По-друге, вони створюють також юридичне підґрунтя для наших міжнародних судових спорів, для того, щоб притягнути Росію до відповідальності за незаконну окупацію Криму і за ті грубі порушення, які вона здійснює на території Криму. І, звичайно, по-третє, це свідчить про величезну таку консолідацію і єдність міжнародних партнерів в розумінні, хто така Росія, і що Росія не є справжнім міжнародним партнером, а це дійсно є країна-агресор, яка вчиняє страшні акти на території Автономної Республіки Крим. Кримський політв'язень Арсен Джапаров після медичного обстеження в СІЗО почуває себе краще. Про це повідомив його адвокат Джеміль Темішев. Минулого тижня він подав скаргу в окупаційну прокуратуру Криму на адміністрацію Сімфропольського СИЗО, де утримується Джапаров, через те, що йому не надавали медичну допомогу. Журналісти «Заман» намагаються зв'язатися з адвокатом. Докладніше про стан здоров'я Джапарова дізнайтеся вже в наступних випусках «Заман». 4 бахчисарайцям, фігурантом справи Хізбут Тахрір, продовжили запобіжний захід на 3 місяці. За словами адвоката Еміля Курбедінова, Ремзі Маметова, Енвера Мамутова, Зеврія Апсіїтова і Рустема Абільтарова залишили в СІЗО до 11 липня. На оглашение нас должны были запустить. Опять нас не запустили. Адвокат пытался сказать, сделать им замечания. Судья запретила даже вносить в протокол эти замечания. В который раз ни следствие, ни прокуратура не смогла представить каких-либо фактических доказательств того, что Энвер Мамутов, в частности, может там скрыться из Крыма, повлиять как-то на свидетелей, уничтожить доказательства и так далее. Это все происходит из заседания в судебное заседание. И последнее судебное заседание следствие уже предоставляет документы и ссылается на то, что Украина признает всех этих ребят политическими заключенными, а значит и по этому основанию их не стоит выпускать из следственного изолятора. Російській акторці, учасниці Comedy Woman, ведучій нового каналу Катерині Варнаві заборонили в'їзд в Україну на 5 років. В СБУ повідомили, що її дії суперечать інтересам забезпечення безпеки України. Комедійні актори Comedy Woman, зокрема і Варнава, у 2016-му виступали в окупованій Ялті. У Києві арку «Дружбу народів», яку до Євробачення оздобили у кольори веселки, доповнять національним українським орнаментом. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Представників компанії, що обклеювала арку, така заява здивувала. А користувачі соціальних мереж стали пропонувати свої варіанти декору. Ми кажемо, добре, ми зараз цей участок, там, де не завершено, буде ще додатковий орнамент. Тобто ми знайшли компромісне рішення, і ніяких конфліктів не буде. В кінці квітня фірма CFC Consulting повинна була перетворити арку «Дружби народів» у арт-об'єкт «Арка розмаїття». Правий сектор і «Свобода» оформлення заблокували, побачивши в кольоровій гамі символіку ЛГБТ. В результаті арка залишилась недооздобленою. Я думав, що так задумано. І, звісно, мені так подобається. Мені подобається, що Радогору розмалювали в такі кольори, нехай так і залишається. Ну, я думаю, її ще не закінчили. Ну, дуже приємно, що вона стала такою сонячною, райдужною, але не все ж зроблено. Трошки треба ще доробити щось, так? І тоді буде ще краще. Я не знаю, як так.
чи так було задумано, чи це воно просто повідривалось, але було б цікавіше, якби все було заповнене. Ми зателефонували директору CFC Consulting, щоб запитати його думку про заяву мера. Сама по собі ця вишиванка, чи я не знаю, що вони там хочуть зробити, туди вона естетично, вона туди не лягає. Це просто зайвий елемент. Я як автор, звичайно, я категорично проти. Директор департаменту культури Київської мерії пояснила нашій знімальній групі, що мер мав на увазі. Пан мер говорив про те, що обов'язково буде продовження такого арт-проєкту. Буде зроблені якісь нові пропозиції до громади. Якщо хтось бачить в цьому якісь орнаменти або вишиванки, або ще чогось, ми завжди відкриті до того, щоб зробити ще одну арт-інсталяцію вже в інший спосіб і в інші дати. Зараз арку ніхто не дооздоблює, а користувачі соцмереж пропонують свої варіанти декора. Ляля Озерчук, Світлана Паламарчук, Іслам Пінка, Заман, АТР. Безпечні зони в Сирії, про які домовилися Росія, Туреччина і Іран напередодні в Астані, будуть закритими для літаків Америки. Про це повідомив представник Росії на перемовинах щодо Сирії Олександр Лаврентьєв. Деякі представники сирійської опозиції пішли з залу під час підписання меморандуму на знак протесту. Протистояння між силами уряду президента Башара Асада і повстанцями триває 6 років. Загинули близько 400 тисяч людей. Ми проти участі Ірану та пов'язаних з ним збройних загонів. Ми не приймемо того, щоб Іран виступав гарантом, оскільки вважаємо, що ця держава є ворожою до сирійського народу. Центр Москви горів. Пожежа спалахнула напроти адміністрації президента Росії. Це сталося о 8:45 ранку між станціями метро Китай-город і Луб'янка. Площа загоряння склала близько 300 тисяч квадратних метрів, повідомляє Інтерфакс. Через пожежу у центрі російської столиці утворилися затори. Вогонь погасили за допомогою гвинтокрила до опівдня. Старожитності давнього Єгипту презентували у Києві. Мумії жінки, нільського крокодила і 2 кришки саркофагів зберігалися у фондах заповідника Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Вони не експонувалися понад 40 років. У 4 ящиках 2 кришки саркофагів, мумії жінки та нільського крокодила. Їх дістали із фонду заповідника вперше за 40 років. Історія їх потрапляння на територію країни поки що, скажімо так, не зовсім з'ясована. Одні вважають, що це якісь меценати закупили і привезли в Україну для показу, бо єгипетські старожитності завжди користувалися таким великим інтересом. І, мабуть, в свій час, я думаю, що це було в 19 столітті, ці раритети попали за нас. Завдяки ким будемо вивчати. Це чоловічий саркофаг. За словами археолога Гліба Іванкіна, невідомо, хто в ньому захоронений. На ньому я не бачу жодних слідів його узурпації, оскільки і руки, і борода, отвір для бороди, воно видно, що вони не зазнавали якихось деструктивних дій, тобто їх не знімали, не міняли і так далі. Невідома і історія цієї жінки. Мумія вскрита тільки частково. Характер перенасі цієї мумії, оцих бинтів, які ми на неї бачимо, може свідчити, що вона датується або 3-м перехідним періодом, або пізнім періодом. Тобто це вписується в термін від 11 століття десь по 6, можливо, 5 століття до нашої ери. А це нільський крокодил. Він жив у 6 столітті до нашої ери. За життя його довжина становила 161 сантиметр, розповідає археолог.
Тобто це тварина, яка знаходилася на території храму в Коломбо, де він був помер, замуміфікований і похований в відповідному некрополі, який знаходився поруч з цим храмом. Справа в тому, що в Коломбо, в цій місцині, в першому номері Верхнього Єгипту, крокодили були священною твариною бога Себека. Відповідно, вбивати цю тварину було заборонено, їх шанували, їх годували. Подивитись на експонати можна безкоштовно. У Києві встановили меморіальні знаки на пам'ять жертв радянського режиму. Один з них встановили на вулиці Шота Руставеллі на честь Григорія Константиновського. Він був автором проєкту будинку, де встановили пам'ятний знак. Я прочитала прадеда моего следственное дело, как его мучили, как его терзали, как он должен был назвать людей, втянуть. Его самого втянули, естественно, это были цепочки. Но он не назвал, не потому что он такой герой. Я думаю, что он просто сдался сразу и сказал, что он шпион, убивайте меня и все. Вот примерно. Потому что там написано, вину признал сразу. Наразі це все. Ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь». Сьогодні Христина Бондаренко і Сергій Щербіна з лідером кримських татар Мустафою Джемілєвим обговорять рішення Ради Європи щодо Криму. Залишайтеся з АТР.